Звернутися до президента і парламенту, аби зберегли виплати військовим. Саме це питання стало наріжним каменем у День українського добровольця у стінах Львівської обласної ради. З вимогою звернутися до вищого керівництва держави, аби зберегти виплати військовим, виступили обранці від Європейської солідарності. Втім, після довгих дискусій і наради голів фракцій депутати звернення так і не підтримали. За 41 рішення не прийнято. Через це виник неабиякий скандал, адже обласні обранці кілька разів повертались до цього питання і намагалися його проголосувати, проте щоразу бракувало голосів. Не голосувати за важливе звернення вирішили депутати від Народного руху України та Голосу. Ми собі взагалі звіт віддаємо, як ми виглядаємо в очах суспільства, як ми виглядаємо в очах тих військових. Треба перестати відноситися до військовослужбовців як до заробітчан, а відноситься як до захисників. Їхня винагорода повинна бути достойною і просто зрозумілою. А це, що твориться, це просто є абсолютно незрозуміло. Провал голосування обурив ініціаторку звернення. Адже, за її словами, аби дійти згоди, навіть сформували спільне звернення від представників всіх політичних сил обласної ради. Не можу зрозуміти, чому так сталося, тому що було два звернення, які були зареєстровані вже більше 10 днів, одне звернення вже спільне напрацьоване, і навіть і воно навіть не набрало кількості голосів. Думаю, що все ж таки влада звернуть увагу і військові будуть одержувати гідну зарплатню. Засідання Львівської облради тричі переривала повітряна тривога. Щоразу оголошували перерву, тож робота обласних обранців затягнулася до сутінок. Повернутися і таки проголосувати за звернення щодо виплат військовим депутати пообіцяли вже під час наступного засідання. Я б дуже хотіла і маю велику надію, що під час перерви, яка зараз триває у роботі сесії, у нас знайдеться сила духу для всіх політиків, які представляють ті чи інші політичні сили, і вони все ж таки висловлять свою позицію, підтримку військовослужбовців і захисників, захисниць України, які повинні отримувати достойну заробітну плату. Коли депутати знову зберуться у стінах сесійної зали, невідомо. Про це повідомлять згодом.